Вітання! Даний відеоурок присвячено особливостям оформлення автобіографії та супровідного листа. Перш за все, давайте розберемося з сутністю та змістом автобіографії. Зазвичай до людини, що бажає отримати певне місце роботи, висувається вимога розповісти про себе в письмовій формі. Іноді мова йде про складання резюме, іноді про написання автобіографії, а іноді необхідно надати і те, й інше. І хоча ці документи мають чимало спільного, назвати їх ідентичними було б невірно. Крім того, все частіше на сайтах роботодавців зустрічається скорочення «curriculum vitae» з латини «хід життя» – «життєпис». Практика демонструє, що на вітчизняному ринку праці резюме і curriculum vitae сприймаються як два синоніми. Надалі будемо іноді називати це абревіатуркою CV для зручності вимог. Так от, якщо в описі до вакансії просять надіслати CV, оце curriculum vitae, частіше за все від претендента очікують насправді резюме. Однак, якщо мова йде про зарубіжний ринок праці, наприклад, про США чи Канаду, то поняття резюме і curriculum vitae дійсно мають істотні відмінності, і кожне виконує свою власну функцію. Отже, curriculum vitae, іншими словами, автобіографія – це свого роду лист про вихід на ринок праці. І автобіографія, і резюме відображають так звану траєкторію людини у світі праці і освіти, розкриваючи сукупність навчальних, трудових та досвідчених переживань. Тому такі документи зазвичай застосовуються в процесі пошуку роботи для першого скринінгу. Це допомагає компаніям знати, яке навчання, досвід та навички має претендент. Отже, чим відрізняє автобіографія від резюме? Як бачите, автобіографія – це документ, у якому особа, що його складає, подає опис свого життя та діяльності в хронологічній послідовності. Тобто це опис людиною ключових етапів власного життя, виконаний в довільній формі. В автобіографії рекомендується викладати якомога більше інформації, щоб у роботодавця була повна картина діяльності претендента. В автобіографії можна вказати точні назви прослуханих курсів, свої публікації та детально описати конкретні проекти і результати. Резюме – це більш стислий і короткий опис професійної діяльності, особливо якщо мова йде про посаду, на яку претендує особа. Тобто це документ, в якому викладено відомості, необхідні при розгляді кандидатури, що претендує на робоче місце. Резюме призначене для того, щоб роботодавець зміг швидко ознайомитися із загальними відомостями про здібності кандидата і зрозуміти, наскільки цінним є здобувач в якості потенційного працівника, і чи варто взагалі запрошувати його на співбесіду для ближчого знайомства. Роботодавцю важливо бачити в особі, що подає резюме, кваліфікованого фахівця, який буде сприяти досягненню цілей компанії. Основна відмінність резюме від автобіографії полягає в тому, що воно складається під конкретну вакансію, на яку заявляється людина. Головний акцент в резюме робиться на професійних якостях претендента, на його освіті, пройдених курсах підвищення кваліфікації, досвіді роботи у певній сфері, досягненнях в професійній сфері тощо. В даному випадку, наприклад, немає значення, хто батьки автора резюме або якою суспільно-корисною діяльністю, що не стосується добраної посади, він займається. Проте в автобіографію допускається включити не тільки факти, безпосередньо пов'язані з професійною діяльністю, а й, наприклад, може повідомлятися про те, чому було вирішено залишити попереднє місце роботи. Так би мовити, пояснити мотиви поведінки. Або обґрунтувати бажання стати співробітником саме цієї організації чи підприємства. Може, вона входить до 100 найкращих компаній світу.
Отже, в автобіографію нерідко включаються відомості особистого характеру, соціальне походження, рік одруження. Цікава автобіографія здатна стати певним бонусом для претендента і надати йому шанс на отримання бажаного місця, тому недооцінювати її не варто. Ще одним критерієм порівняння автобіографії і резюме може бути ступінь деталізації. Що це значить? Резюме відрізняється схематичністю. В ньому відображаються тільки ключові моменти. Документ повинен бути складений так, щоб роботодавцю знадобилося менше хвилини на отримання повної, необхідної йому інформації про здобувача. Для цього слід використовувати інформацію, що не містить непотрібних подробиць. Автобіографія ж викладається у більш складній манері. Розповідь доповнюється деталями, наприклад, якщо в резюме достатньо перерахувати наявні нагороди, то в автобіографії не забороняється розгорнуто описати, що ось було зроблено для їх отримання. Відповідно, резюме, зважаючи на особливості його написання, має менший обсяг, проте складаючи цей документ, необхідно загострити увагу не на кількості сторінок, а на те, щоб максимальна стислість в ньому поєднувалася з максимальною інформативністю. Автобіографічна розповідь не має обмежень в обсязі, оскільки у викладенні такого характеру може повідомлятися набагато більше відомостей за кожним пунктом. Звернімося до порівняльної таблиці. Отже, ви бачите, що мета резюме – допомогти роботодавцю скласти професійний образ претендента. Тоді як автобіографія дозволяє не тільки дізнатися про людину як про фахівця, але й створити психологічний портрет. Щодо структури, резюме залежить від опису, вакансії, можливостей претендента. В основному сюди входять контактна інформація, досвід роботи, навички та освіта. В автобіографії ж описується вся діяльність і досягнення, починаючи з вищого навчального закладу і закінчуючи усіма професійними досягненнями. Щодо особливостей інформації, резюме пишеться під конкретну вакансію, тоді як в автобіографії частина відомостей може не торкатися обраної вакансії. В резюме акцент робиться на професійних якостях, в автобіографії якості та мотиви описуються ті, які можуть бути корисними в професійній діяльності. В резюме виключаються відомості особистого характеру, ну а в автобіографії іноді містяться певні дані щодо особистої інформації. Резюме має відповідати вакансії і містити актуальні навички, а автобіографія – це історія кар'єри, і вона не змінюється. У міру просування по кар'єрі просто додається нова інформація. Щодо ступеню деталізації. Отже, резюме – це схематичне викладення, автобіографія – це розгорнуте оповідання з подробицями і деталями. Обсяг резюме. Це 1-2 сторінки, тобто воно має бути інформативне, але дуже лаконічне. Автобіографія, вже говорилося, що в принципі обмежень немає, просто більший обсяг, але це може бути 2, 5 і більше сторінок. Щодо оформлення. Зазвичай виділяють 4 основні формати резюме, такі як резюме зі зворотною хронологією, функціональне, комбіноване і таргетоване. Про них ми зараз поговоримо. Поки що відзначимо, що від того, який формат ви виберете, і буде залежати зовнішній вигляд документа. Що стосується автобіографії, вона буде виглядати як список академічних та професійних досягнень в хронологічному порядку. Документ виглядає як автобіографія з вашої професійної діяльності. І щодо сфери використання. Резюме використовується в багатьох країнах світу, наприклад, в Австралії, Індії або Південній Африці. Резюме і CV одне і те ж, але в США це абсолютно різні документи. Автобіографія використовується в Європі, Великобританії,
Новій Зеландії саме слово резюме використовується рідко, а словом CV, curriculum vitae, називають саме короткий варіант. Тепер, що стосується видів резюме. Ми сказали, що є 4 основних формати резюме. Хронологічне резюме – це найпростіший, найбільш розповсюджений вид резюме. Складається за принципом «все по порядку». Основна увага в такому резюме приділяється досвіду роботи. Описується досвід роботи в зворотному порядку, починаючи з останнього місця роботи, період роботи, назва компанії, посада, обов'язки, професійні навички і досягнення. В хронологічному резюме добре видно ваш професійний розвиток. Воно має виграшну позицію у випадку, якщо ваш досвід свідчить про кар'єрне зростання. На майбутнього роботодавця це зазвичай справляє істотне враження. Кандидатам з невеликим досвідом краще звернути увагу на інші види резюме. Отже, хронологічне резюме використовують, якщо хочуть отримати посаду, в сфері, де у кандидата спостерігається стійкий і вражаючий прогрес. Тобто тут останнє місце роботи – це сильна сторона трудового досвіду кандидата. І кандидат планує надалі займатися цією діяльністю. Отже, резюме хронологічного типу може представити вас невигідно, якщо ви збираєтесь змінити профіль діяльності, перейти на іншу роботу в іншу галузь, не пов'язану з попередньою діяльністю, якщо останнім часом, скажімо, кандидат постійно зайнятий пошуком роботи. На більшості з перерахованих в резюме робочих місць він працював по півроку. Ну і в трудовій біографії багато довгих періодів часу, коли кандидат не працював. Що стосується функціонального резюме. В ньому акцент робиться на головних перевагах шукача. Тут важливі навички та професійний успіх. Ця інформація виноситься на початок резюме, відразу після загальної інформації шукача. Інформація про те, де і в який період ви працювали, замовчується або описується в загальних рисах. В такому випадку резюме структурується за тематичними групами, наприклад, лідерські якості, керівні позиції, організаторські здібності, професійні досягнення, те, що має безпосереднє відношення до майбутньої роботи. Щоб підкреслити ваш досвід, а не послідовність подій, не проставляйте дати. Отже, використовуйте функціональне резюме, якщо вам нічого сказати про попереднє місце роботи. Ви претендуєте на рядову посаду. Ви повертаєтесь до даної сфери діяльності після тривалої перерви. Хронологічний порядок демонстрування вашого досвіду працюватиме проти вас. Ви працювали в різних місцях. Минулий досвід роботи не відображає вашого службового зростання. Отже, пам'ятайте, що резюме функціонального типу повинно концентрувати увагу на ваших трудових досягненнях. Але роботодавці з підозрою відносяться до такого виду резюме. Для роботодавця важливі ваші досягнення, та вони хотіли б побачити процес, так би мовити, в розвитку. Тому функціональне резюме краще доповнити супровідним листом. Про нього ми поговоримо пізніше. Таке резюме підходить людям з досвідом у проєктній діяльності, в консалтингу, в компаніях, де важливими є саме конкретні навички і уміння. Комбіноване резюме. Іноді воно називається ще гібридне. Цей вид резюме поєднує і хронологію, і ключові навички. Він показує ваші успіхи. В ньому професійні досягнення виносяться на початок. Вони не прив'язані до конкретного місця роботи. На відміну від функціонального, у комбінованому резюме вказуються усі подробиці функціонального досвіду – посада, обов'язки, місяць та рік вступу на роботу та звільнення. Таке резюме дозволить вам підкреслити досвід, що відповідає реальній вакансії та вимогам реального роботодавця. Резюме комбінованого типу зручне,
Якщо ви відноситесь до таких категорій, ви прагнете змінити професію, хочете підкреслити свою загальну підготовку та кваліфікацію без зазначення конкретних обов'язків, вам не вдалося пройти через етап початкового відбору за допомогою резюме хронологічного типу, ви хочете зробити його більш результативним, ви хочете влаштуватися на роботу, з якою ви впораєтесь. В цьому ваша трудова біографія мала бути пов'язана з конкретною посадою. Отже, цей тип резюме дозволить вам з самого початку звернути увагу роботодавця на ваші реальні досягнення, презентувати професійні навички та досвід, які ви зможете запропонувати. Резюме комбінованого типу швидко користується популярністю у рекрутерів. Ну і таргетоване резюме. Таргетоване резюме нагадує дещо хронологічний тип. Воно дозволяє привернути увагу конкретного роботодавця, дозволяє продемонструвати найкращі якості і подати себе як спеціаліста на конкретну вакансію. Отже, на початку тут потрібно описати свій професійний досвід, зацікавити цільового роботодавця, перерахувати посади з функціями, які відповідають вимогам вакансії, відображати навички, досвід релевантній посаді. Зазвичай логічний порядок – загально прийнятий стандарт такого резюме. Резюме керівника має складатися з коротких прикладів, анекдотних абзаців, перераховуються тільки найважливіші, значущі для роботодавця посади. Але недоліки такого резюме в тому, що воно створюється під одну конкретну вакансію. Для цього варто добре дослідити потреби роботодавця. Тобто таргетоване резюме – це гарний, але трудомісткий спосіб привернути увагу роботодавця. Зазвичай воно підходить менеджерам високого рівня, тому приклад був саме про керівника щойно. Так? Його створюють фахівці вже з серйозним досвідом роботи. Тобто у вашому випадку, коли ви не маєте значного професійного досвіду, безпосередньо немає сенсу фільтрувати більшу частину резюме і підлаштовувати його під таргетований вид. Ще може зустрічатися резюме тимчасового працівника. Цей вид не виділяється як основний, тому він не винесений тут. Адже таке резюме воно підійде, якщо ви одночасно працювали над багатьма проєктами, скажімо, з кількома компаніями. Інформація викладається тоді у хронологічному порядку, і в такому випадку вона просто збентежить роботодавця. Тому що складеться враження якоїсь вашої несерйозності, наче ви постійно скачете з одного місця роботи на інше. Отже, в такому резюме на перше місце виставляйте навички та уміння, а потім вже виконані проекти. Мета такого резюме – підкреслити саме досягнуті вами результати. Ну, існують ще деякі нестандартні види резюме, наприклад, відеорезюме, креативне резюме, графічне резюме. Скажімо, відеорезюме – це такий невеликий за тривалістю ролик. Він розповідає, в цьому ролику можна розповісти про себе, про власні успіхи, на яку претендуєте роботу, підкреслити свої переваги перед іншими кандидатами. Така форма подачі інформації набирає особливої популярності, до речі. Вона економить час, кошти, як ваші, так і роботодавця. Креативне резюме – це резюме з нестандартним оформленням. Воно може складатися з графіків, фотографій, ілюстрацій. Як правило, підходить шукачам творчих професій – дизайнерам, художникам-оформлювачам. Тобто воно приверне увагу роботодавця, це безумовно. Заочно ознайомить з талантами та можливостями претендента, але в ньому варто знати міру. Навіть в багатьох публікаціях ви можете побачити, що всілякі там таблички та ілюстрації, вони недоречні в резюме. Графічне резюме – це теж нестандартний вид резюме. В ньому зазвичай використовується інфографіка, візуальне або наочне представлення інформації. Якщо потрібно уявити швидко і чітко складну інформацію, до інфографіки відносяться діаграми, графіки, дорожні знаки, вказівники, географічні карти і таке інше. Тобто географічне резюме
представить кандидата як неординарну особистість, здатну забезпечити роботодавці цікавими ідеями, вивести компанію на новий рівень. Але пам'ятайте, вибраний вид резюме потрібно співвідносити з наявним досвідом. Про відсутність досвіду в більшості з вас і як бути в цьому випадку з написанням резюме, ми ще поговоримо. Отже, окрім наявних специфічних особливостей, повернемося до порівняння резюме і автобіографії, ще слід зосередитися на тому, що форматування цих документів також відрізняється. Зазвичай опис досвіду роботи та навичок у резюме відзначається дефісами, а у Curriculum Vitae нумеруються. Головне те, що Curriculum Vitae допускає докладний опис якості підготовки кандидатів, у тому числі теоретичної, у той час як резюме має представляти досвід роботи, практичні досягнення, а різноманітні курси, навички, здібності, які не знайшли застосування у практичній роботі, не такі важливі. У CV допускається перераховувати всі успіхи, публікації, вчені ступеня, нагороди, заохочення. У резюме для цього майже немає місця. У CV зазвичай включаються рекомендації. Навіть цілий список від 3 до 5 у резюме ніколи. Хоча до резюме можуть додаватися рекомендації у вигляді окремих документів. Отже, пишете ви резюме чи curriculum vitae залежить від того, на яку країну орієнтовано документ. В Європі, континентальній, острівній, ці два терміни представляють один той же документ для пошуку роботи. Незалежно від того, що написано в оголошенні про вакансію, ви можете назвати документ резюме, а можете назвати CV. І ви не помилитеся. Резюме у США – це лише одна сторінка документу, в якому кандидат узагальнює свій досвід роботи, свою освіту, відповідні навички. Його використовують, щоб подавати заявки на вакансії в усіх галузях. Але водночас таке резюме потрібно адаптувати для кожної конкретної вакансії. Отже, ще декілька слів щодо структури. Обов'язкові елементи резюме – це контактна інформація, короткий виклад або мета, професійний досвід, навички та вміння, освіта. Також можна включити такі розділи, як володіння мовами, волонтерський досвід, нагороди, досягнення і заслуги, хобі та інтереси. Якщо більш детально, то перший розділ – це мінімальна, особиста та повна контактна інформація. Вказувати адресу проживання не варто, тому що навряд чи роботодавець писатиме вам лист. А ось адресу електронної пошти потрібно написати обов'язково. Також не завадить вказати місто вашого проживання або місто, в яке ви готові переїхати, якщо готові, звісно. Щодо фото. На початку був зразок з умовною фотографією, тут ви бачите, фотографії немає. Це насправді не обов'язково, але додавати фотографію бажано, тому що всім хотілося б побачити майбутнього колегу чи підлеглого. Ваш зовнішній вигляд, він може багато про вас розповісти, тому не соромтеся. Вибирайте вдале фото і сміливо використовуйте його у своєму резюме. Не обов'язково додавати посилання з профілем у професійні соціальні мережі, такі як LinkedIn. Щодо мети. Мета – це, власне, яку роботу шукає кандидат. Професія та посада – це професійні навички та рівень, що дається після розділу мета або замість нього, якщо точно невідомо, на яку посаду оголошено вакансію. У вітчизняному варіанті цей пункт використовується рідко. Але посада, на яку претендує кандидат, іноді виступає і назвою резюме, тобто замість прізвища тут може стояти посада. В такому випадку, чим конкретніше, тим краще. Наприклад, бухгалтер, менеджер зі збуту, системний адміністратор.
В розділі «Досвід роботи» перераховуються всі позиції в зворотному хронологічному порядку у нашій країні зазвичай, або в іншому порядку в інших країнах. Про це вже згадувалося. Якщо на професійному шляху не доводилося працювати зовсім за тією спеціальністю, на яку претендують, цю інформацію можна пропустити. Дуже важливо якомога детальніше описати, що саме входило до обов'язків і яких висот було досягнуто. Не обов'язково використовувати складні конструкції. Можна описати своїми словами, що було зроблено, чим займалися, що впровадили та здійснили на попередній роботі. Не забудьте про свої досягнення. Також може бути включений досвід волонтерства або участі у проєктах, гранти на дослідження тощо. Інший варіант – додати цю інформацію в інший розділ із зазначенням її, як проєкти, дослідження, публікації чи волонтерство. Що стосується освіти, також у зворотному хронологічному порядку подається освіта та здобуті в результаті кваліфікації. Додаткові навички – це ті навички та вміння, які не випливають із оголошеної здобутої освіти. Це знання мов та комп'ютерна грамотність, це може бути водіння автомобіля. Перелік мов, якими володіє претендент, вказують, позначаючи відповідний рівень А1, А2, Б1, Б2, С1 або С2. Можна вказати назву навчального центру навіть та року отримання сертифікату. Так, якщо навички були засвоєні з якогось міжнародного досвіду, це також вказується. Зазвичай навички поділяють на хард і софт скіли. Так? Ось вони. Hard skills, soft skills. Зазвичай до hard skills відносяться суто професійні навички, які отримано з досвіду. Тобто це іноземні мови, програмне забезпечення, різного роду технічні прийоми та машинні операції, можливо, мови програмування і таке інше. А soft skills – неспеціалізовані соціальні навички. Це ті, що допомагають в робочому процесі. Комунікативність, лідерство, креативність, соціальні навички, персональні навички. І, незважаючи на те, що професійні навички здаються, очевидно, вони більш значні, то м'яким скілам останнім часом теж приділяється все більше і більше уваги. Тому в своєму резюме обов'язково слід вказати ваші додаткові навички, які можна віднести до soft skills, або але вони мають якимось чином відрізняти вас від інших претендентів. Ну, щодо додаткової освіти ми вже говорили, тобто курси, семінари, тренінги, стажування, сертифікати, їх потрібно зазначити, якщо вони відповідають меті резюме, а саме особисті компетенції якраз можуть виражати ваші софт-скіли. Цей пункт в західному резюме зазвичай відсутній. В нашій країні прийнято вказувати особисті риси, які допомагають виконанню професійних обов'язків і відрізняють з погляду кандидата його з інших. Тобто це короткий опис основних схильностей, соціальних здібностей, навичок, захоплень та гідних уваги характеристик. До речі, такі характеристики, як комунікабельність та креативність, вони стали настільки шаблонними, що вже не розглядаються роботодавцем в якості особистої переваги претендента. Тобто пошукайте або якось інше це назвати, так, або взагалі інший скіл. Крім того, можуть подаватися окремим блоком інші цікаві дані. Наприклад, це можуть бути довідки колишнього шефа або наукового керівника, навіть викладача, наявність географічної мобільності, включення або ступінь інвалідності, якщо є. Це водійські права та наявність власного транспортного засобу. Також будь-яку іншу інформацію, яку претендент вважає релевантною для даної посади та яка не вписується в попередні розділи, можна подати блоком «Інші цікаві дані». З цього виникає цілком логічне питання.
Як написати резюме студенту? Що писати, якщо досвіду роботи немає? Отже, можна діяти за наступним алгоритмом. Тобто, спочатку вкажіть свої контактні дані, потім додайте позицію, на яку ви претендуєте, напишіть про свою освіту, вкажіть відповідні навички, розкажіть про свої досягнення, наступний крок – додайте стажування та волонтерську діяльність. Щодо стажування, це може бути і практика, яку ви проходили в університеті, а потім додайте супровідний лист. До нього ми будемо повертатися. Отже, випускникам при влаштуванні на роботу, перш за все, при написанні першого резюме потрібно подумати, як компенсувати відсутність досвіду роботи. Якщо досвіду роботи за спеціальністю недостатньо, слід включити в резюме весь досвід роботи, враховуючи навіть оцю саму виробничу практику, неоплачувану роботу в благодійних організаціях, а також тимчасову роботу. Чітко вказати мету пошуку роботи. Не писати зайвої інформації. Включити в резюме всю позитивну інформацію. Вказати премії, грамоти за успіхи, що були в навчанні. Але виключити незначну інформацію. Якщо в заяві не було особливої вимоги, не потрібно приєднувати до резюме рекомендовані листи, копію вкладки до диплома чи сертифіката. Утримати увагу роботодавця в цьому випадку може ще так званий емоційний якір. Це додаткова сторінка під умовною назвою «Що вам варто дізнатися про мене?» Це свого роду самореклама. Цей аркуш можна заповнити так, щоб рекрутер справді зацікавився вашою анкетою. У цьому переконані, безумовно, винахідники методу третьої сторінки. Це консультанти з питань кар'єрного росту Юрген Гессе та Ганс-Крістіан Шрадер. Цей метод використовує лише приблизно третина кандидатів, а отже пакет документів на трьох сторінках помітно буде виділятись. А це саме те, що потрібно на початку, тобто вам потрібно привернути до себе увагу. Текст першої сторінки – це буде супровідний лист, його рекрутер опрацьовує десь 30-90 секунд, щоб якнайшвидше перейти до наступної сторінки з фотокарткою кандидата та інформацією про його професійну діяльність. Втримати увагу людини, в чиїх руках ваша доля, допоможе якраз в такому випадку емоційний якір. Оця додаткова сторінка під умовним заголовком. Ще раз, що ще вам потрібно дізнатись про мене? Якщо ви вирішили таки додати цю третю сторінку, то можете не стримувати власний творчий порив. Скажімо, кухар може скласти оригінальне меню, зазначивши, що воно складається з улюблених страв його керівництва чи ресторанних бестселерів. Прихильник подорожі може розповісти, яка поїздка за кордон вплинула на його світобачення і формування його як професіонала. Матір, яка прагне повернутися до роботи після декретної відпустки, може написати про набуті в зв'язку з народженням дитини організаторські здібності, здатність швидко ухвалювати рішення і відсутність страху перед відповідальністю. А випускник вузу – безумовно персональні або академічні проєкти. Отже, ваше резюме може включати такі розділи. Контактна інформація та бажана посада, коротка інформація кар'єрні цілі, освіта академічні досягнення, переддипломна практика, волонтерська діяльність, персональні або академічні проєкти, ці розділи замінять повноцінний робочий досвід, нагороди та досягнення, тренінги та сертифікати, навички та якості, розділ про себе, ну і, безумовно, супровідний лист, про який ми ще будемо говорити. І важливим також є дотримання правильного макету. Отже, одна сторінка – це звичайна вимога, яка прижилася на ринку праці. Правило полягає в тому, що резюме не повинно бути довше однієї, максимум двох сторінок. Вам не потрібно писати усі подробиці та усю свою передісторію. Напишіть тільки те, що необхідно для роботи. Послідовність означає те, що вам потрібно використовувати кольори та шрифти, які не втомлюють очі,
І потрібно переконати, що ви послідовні в усіх заголовках, які використовуєте. Крім того, залиште достатньо простору між розділами. Шрифт для заголовків повинен бути між 14, 16 і 12 для основного тексту. Потрібно уникати непотрібних візуальних елементів, уникати використання інфографіки та таблиць. І вони не мають відношення до вашого резюме, безумовно, якщо ви не обрали певну форму, так, про яку ми вже говорили. Ну і потрібно вилучити надмірність даних, тобто немає потреби вказувати стать, релігію, політику, національність у резюме. Таким чином, резюме тяжіє до стислості, а curriculum vitae – до повноти. Безпосередньо, що стосується curriculum vitae, чіткого формату для нього не існує, однак є пункти, якими воно пишеться. Це персональна та контактна інформація, це освіта, академічна підготовка, професійні сертифікати та ступеня, досвід роботи і досягнення, технічні та спеціальні навички, досвід іншої трудової діяльності, скажімо, робота оплачувана та неоплачувана, наприклад, волонтерська, професійні нагороди, професійне вдосконалення, публікації, інші інтереси, крім роботи, і рекомендації. В автобіографії студента головний акцент повинен ставитися на вашій освіті та знаннях, адже досвіду ви ще не маєте. Отже, покажіть, що ви прагнете до знань, а навчання дається вам легко. Опишіть ваші додаткові заняття і курси, які ви закінчили або відвідуєте, де працюєте або проходите практику, чого вже встигли досягти під час навчання. Щодо основних правил написання автобіографії, то це наступні. Автобіографія повинна бути написана від руки на аркуші формату А4 або на роздрукованому бланку. Не допускайте граматичних та орфографічних помилок. В залежності від цілей написання вашої автобіографії правильно розставляйте акценти. Не треба писати про себе все, адже нікому не цікаві ваші теми рефератів в школі чи інституті або кличка вашої собаки. Не варто писати про сумнівні факти зі свого життя. В жодному разі не треба брехати, адже будь-яка брехня рано чи пізно спливе. Ну і намагайтеся витримувати логічну лінію та вказувати дані в хронологічному порядку. Отже, в нашій країні, як і в Європі, частіше за все резюме і CV ототожнюються. Тому на вітчизняному ринку праці і на європейському резюме або CV можна представити наступним чином. Отже, ви викладете фотографію, є підзаголовочок з особистими даними, де ви повторюєте заголовок резюме. Ми говорили, що тут може бути посада, так, на яку ви претендуєте. У нас є умовне ім'я в даному випадку, є адреса, номер телефону і обов'язково імейл. Дата народження, сімейний стан, інтереси корелюють з освітою. В даному випадку у нас ринкові дослідження та SMM-менеджмент корелює з освітою і кваліфікацією спеціальності маркетинг. До речі, в інтересах може бути винесено ще щось додаткове велоспорт, так? Ну і обов'язково мови з позначенням рівня. Іноді зустрічаються останнім часом, де визначають не літерою, а позначають якість, скажімо, різними інфографічними інструментами. В даному випадку починається CV або резюме з опису інформації про себе, тобто претендент пише, що він цілеспрямований, активний маркетолог, що він здатний швидко навчатися та працювати в команді, тобто описує так, характеризує свої здібності, що він знає, як розробити маркетингову стратегію просування нового товару, сформувати маркетинговий бюджет і план маркетингових заходів. В роботі допомагає йому орієнтація на результат, висока працездатність і стресостійкість. Тобто це перша інформація, яку одержує рекрутер,
Потім він переходить до досвіду роботи. В даному випадку у нас є умовна там якась назва, може бути компанія, є місто. І умовно, чим займався кандидат. Планування та організація маркетингових заходів, контакти з підрядниками, рекламними агентствами. Подаються терміни. Освіта і кваліфікація, магістр, спеціальність, бакалавр. Тобто, бачите, зворотну хронологію. Окремо досягнення, наприклад, розробив програму лояльності, так, поки там працював ось в цій компанії, що дозволило збільшити товарообіг, скажімо, на 15%. Ще, може, він стажувався там десь в Німеччині і має відповідний сертифікат. Окремо винесено навички, які теж корелюють з кваліфікацією, так, з досвідом роботи. Де розмістити оце резюме, оцей CV? Ну, зазвичай можна скористуватися сайтом компанії, де є відкриті позиції, що вас цікавлять, надіслати напряму рекрутеру, якого можна знайти через LinkedIn, наприклад, розмістити на робочих порталах. Ну і безпосередньо краще використовувати формат PDF, адже його легше читати на цих пристроях. Що стосується безпосередньо автобіографії, значить, часто автобіографія пишеться вже у відділі кадрів на відповідному бланку, і в такому випадку вона має здебільшого історичну цінність. Автобіографія часто виглядає ось на зразочок такого документа, як ви бачите, наприклад, знов-таки у нас умовне прізвище, там Фесенко Артем Ігорович написав, що він, коли він народився, де він народився, де він одержав середню освіту, що він брав активну участь в шкільній самодіяльності і театральному гуртку, так, тобто ця інформація в CV безпосередньо або в резюме, вона зайва. Він професійно займався легкою атлетикою, отримав звання кандидата у майстри спорту. Отже, ще раз акцентуємо увагу, що якщо мова про автобіографію, яка вже подається безпосередньо до відділу кадрів, коли, в принципі, ви формально вже узгоджені на посаду, то ось така інформація зазвичай у нас описується. Якщо ж все-таки мова здебільшого про резюме або CV, то вона може бути випущена, а можна її залишити. Отже, в залежності від того, на яку посаду ви націлилися, але обов'язково потрібно описати, де яка освіта була одержана, так, кандидатам, в даному випадку. Наприклад, це може бути якісь курси, скажімо, після університету ще якісь курси. Ще може бути інформація щодо додаткових якихось наукових конференцій, про стажування, ну, про те, над чим наразі працює кандидат. Інформація щодо дітей, щодо взагалі родини, як бачите. Тобто, в принципі, основна така інформація, яка підкреслює життєвий і кар'єрний шлях людини. Отже, це автобіографія. На даному слайдику ви можете побачити приклад, де можна розміщувати взагалі CV, резюме. Наприклад, роботи.ua, так, досить такий розповсюджений сайт, куди можна долучити своє резюме, свої CV, для того, щоб якось покращити свої позиції щодо пошуків роботи. Але, коли навіть ви вже скористаєтеся відповідними ресурсами, ви готові все це надсилати, є дещо, про що не варто забувати. Це безпосередньо той супровідний лист, про який ми вже декілька разів сьогодні згадували. Що таке супровідний лист? Навіщо він потрібен? У західній традиції резюме ніколи не відправляється окремо, лише з супровідним листом. Називається воно англійською cover letter. Це формальний документ розміром 2-3, максимум 4 абзаці на окремому аркуші. Наприклад, «Шановні панове, мене зацікавила ваша пропозиція, яку я зустрів там і там», і таке інше. Тобто супровідний лист не дублює резюме.
вважаючи його завдання привернути увагу та встановити контакт. Лист наголошує на вихованості кандидата і роз'яснює, з якого приводу він звертається. Це буває корисно і навіть важливо для роботодавця, щоб, окрім іншого, оцінити ефективність своїх оголошень про вакансію. В нашій країні ця форма звернення поки що не прижилася, але поступово стає все більш актуальною. Вважається, що у кандидата є 7 секунд, щоб привернути увагу рекрутера, який читає резюме. Посилаючи супровідний лист, ви показуєте, що проявили більшу зацікавленість у вакансії. І це може допомогти зробити вибір на вашу користь. Отже, супровідний лист, який ви відправляєте, може надсилатися безпосередньо HR-івцю, рекрутеру, у відділ кадрів разом з резюме. Що таке, ще раз, супровідний лист? Це документ, який ви додаєте до резюме для того, щоб розповісти, чим ваші навички і досвід будуть корисними майбутньому роботодавцю. Обсяг не довше однієї сторінки А4. Супровідний лист дозволяє написати про те, як сильно ви хочете отримати цю роботу. Докладніше розкриває ваші навички. Отже, чому він потрібен? Він продемонструє, що ви доклали більше зусиль, щоб отримати роботу. Так? Він доповнить резюме, розкриє ваші навички і найвидатніші досягнення. І він зацікавить, тобто він пояснить рекрутеру, як ваш попередній досвід сприятиме розвитку компанії. Отже, зверніть увагу ще раз, що цей лист не має повторювати ваше резюме. Він повинен доповнити ваше резюме і показати, що ви доклали трохи більше зусиль, ніж інші для отримання цієї посади. Отже, почнемо зі структури правильного оформлення. Складаючи супровідний лист, дотримуйтесь такого плану. По-перше, це вступ. Напишіть привітання, ну і сам вступний абзац. Тобто необхідно привернути увагу і пояснити, чому ви претендуєте на вакансію. Ця частина складається із самого заголовка, безпосередньо із привітання і із вступного абзацу. Тобто ось ці три елементи. Тобто заголовок – це ваше ім'я та посада, на яку ви претендуєте. Привітання залежить від того, чи знаєте ви, хто читатиме листа. І вступна частина, де потрібно написати, чому ви претендуєте на посаду та чи маєте відповідні навички. Основна частина. Тут потрібно пояснити, чому саме ви є правильним кандидатом. Напишіть тут 2-3 абзаци, які підкреслюють ваші релевантні навички та досвід. Аргументуйте, як ви можете вирішити проблеми компанії. Покажіть ваш ентузіазм і що ви будете позитивним доповненням до команди. Отже, ще раз тут потрібно пояснити, як ваші навички та досвід допоможуть досягти цілей компанії. Заключна частина – це, так би мовити, заклик до дії. Завершіть ваш лист парою лаконічних речень. Подякуйте за прочитання листа, запропонуйте зв'язатися з вами. Це те, що зазвичай називають закликом до дії. Тобто, за основними блоками, ось було подано такий невеличкий зразок. Тобто, в принципі, в уступі додається заголовок звернення та вступний абзац стандартно. Оформлення вступної частини супровідного листа в нашій країні дещо інше, ніж в англомовних країнах. Якщо бажана посада в українській компанії, то вгорі супровідного листа має бути написано ваше повне ім'я, посада, на яку ви претендуєте, вітання, як ви бачите ось на цьому зразочку. Правильне звернення в супровідному листі дійсно важливе. Тобто пошукайте ім'я людини, яка має отримати ваш супровідний лист і резюме, і переконайтеся, що ви персоналізували свій супровідний лист саме
спочатку, наприклад, шановна Катерина, добрий день, Олександре, шановна Ганно Сергіївно, шановна пані Ірино. Що стосується взагалі формального звернення чи більш вільної форми, то на питання, яке звернення використовувати, відповідь така, що все залежить від компанії. Наприклад, подаючи заявку на посаду в сучасній молодій компанії, можете використовувати ім'я HR-фахівця або у листі для корпорації серйозної компанії вкажіть ім'я та по батькові або посаду. Проте може так статися, що ви не знаєте, не можете знайти ім'я рекрутера. Що робити в такому випадку? Яке звернення використовувати, якщо ви не знаєте, хто буде читати листа? В такому випадку, якщо ви не впевнені в імені, адресуйте лист до відділу кадрів, наприклад. Напишіть посаду або використовуйте загальне привітання. Наприклад, шановний менеджер з підбору персоналу, шановний HR-менеджер, шановний відділ маркетингу, або просто можна написати «Добрий день». Якщо ви не знаєте, хто прочитає ваш супровідний лист, важливо переконатися, що привітання нейтральне за гендерною ознакою. Для цього краще використовувати звернення в другій особі множини, тобто ви. Супровідний лист англійською мовою може виглядати ось таким чином. Як бачите, структура, в принципі, зберігається. Позначаються контакти, адресат. Є початковий абзац, так? Є у нас і основна частина, є прикінцевий параграф, тобто заключна частина і офіційне прикінцеве привітання. Тобто, в принципі, структура зберігається. Тепер трохи деталей. Значить, що стосується вступного абзацу? Напишіть, чому ви подаєте заяву на цю посаду. Обґрунтуйте вашу цінність для компанії конкретними прикладами. Зазвичай мета вступного абзацу супровідного листа – підкреслити ваші досягнення, продемонструвати наявність навичок, які шукає роботодавець, показати ентузіазм до потенційної посади. Іноді потрібно побачити поганий приклад, щоб краще зрозуміти, що потрібно робити. Як не варто писати вашого супровідного листа, можна побачити ось у першому блоці. Я хотів би запропонувати себе в якості автора цифрового контенту, так? Інформацію про посаду я бачив на такому-то сайті, моє резюме додається до листа для ознайомлення. Чим цей приклад поганий? По-перше, відсутні згадки про будь-які досягнення. Взагалі немає ентузіазму, ні слова про користь для компанії та жодних подробиць про фахівця. Тепер вірний приклад вступного абзацу супровідного листа. Тобто, протягом усієї кар'єри я захоплювався компаніями, проведеними контент-командою якогось підприємства вигаданого. Коли я побачив, що у вашій команді є вакансія контент-менеджера, я відразу ж кинувся до свого столу, щоб подати заяву. Мої навички з аналізу та створення контенту, що займає високе місце у пошукових системах, допоможуть компанії у планах з розвитку онлайн-продажів. Я спланував і реалізував стратегію створення цифрового контенту, що привело до збільшення трафіку, тобто ваші досягнення, так, подвоєння коефіцієнту, пояснення реально ваших успіхів. Це море відмінностей, так? Цей абзац, він знайомить рекрутера з найвагомішими професійними досягненнями кандидата. Він показує, що кандидат зацікавлений принести успіх компанії. Безумовно, другий приклад, він кращий за перший. Працедавці зацікавлені в кандидатах. Такий абзац, він закликає рекрутера подивитися на кандидата, виділити його з-поміж інших. Працедавці зацікавлені в кандидатах, які володіють необхідними навичками, проявляють ентузіазм і знання індустрії. Отже, перша частина готова. Переходимо до основної частини супровідного листа. В основній частині поясніть, чому ви ідеальний кандидат на посаду. Розкажіть
про свій попередній досвід. Чим вас приваблює вакансія і чим ваші навички будуть корисними компанії? Про що ви будете говорити? Про ваші найвидатніші досягнення, ваші навички та спеціалізовані знання, які ідеально підходять для цієї посади, конкретні факти і цифри для підтвердження досягнутих вами успіхів. Пояснити, як ваш попередній досвід буде сприяти розвитку бізнесу потенційного роботодавця. Показати вашу мотивацію. Ну, якщо хочете знати, чого не варто робити, то можна подивитися на такий приклад, поганий приклад основного тексту. На останній роботі мені довелося писати блоги, мені подобалося, так, і люди казали мені, що їм подобається, як я пишу, а мої друзі кажуть мені, що я відмінний слухач, ініціативний, енергійний. І все це робить мене ідеальним для роботи з вами і вашою компанією. Цей текст, він просто займає місце в листі, не додає нічого по суті. Тут немає ні деталей, ні ключових показників ефективності і нічого, що говорить про те, чому кандидат підходить на конкретну роль. Тепер давайте перевіримо, як виглядає вірно написана основна частина. Ось вона перед вами. Тобто, вказується посада, одночасно, яка характеризує досвід, так, працював керівником відділу. Основна ціль – збільшення конверсії, тобто демонструється досвід, професіоналізм. Знову таки, досвід, професіоналізм керував командою, є вже досвід менеджерських функцій. Завдяки цьому досвіду став фахівцем, тобто свого роду кар'єрне зростання. Так. Конкретизація інструментів, які кандидат опанував. І врешті-решт, він зазначає, що може використовувати набуті знання для збільшення трафіку, тобто він демонструє свою значущість. І як компанія виграє, якщо візьме його на роботу. Тобто тут ми бачимо конкретні приклади і результати, які вразять будь-якого роботодавця. Кандидат наводить докази того, що він експерт. Далі розкажіть, як ваш попередній досвід співвідноситься з планами вашого потенційного працедавця. Вам потрібно пояснити, що ви вважаєте цікавим у цій роботі, обґрунтувати, як ваші навички сприятимуть досягненню цілей компанії, а для цього ви вже попередню компанію вивчали, так? Отже, ефективний приклад, скажімо, це те, що знову-таки вигадана у нас компанія буде. Я помітив, що компанія працює над тим, щоб вся лінія продуктів була доступна ширшій аудиторії. Це відповідає моїм навичкам, інтересам. Мені також подобається над цим працювати. І знову таки, ви наводите безпосередні підтвердження, обґрунтування вашої значущості. Так? Тобто, в принципі, ви аргументуєте свої навички фактами і числами. Отже, невеличка ще порада. Ентузіазм – це, безумовно, класно. Але не варто надто захоплюватися розхвалюваннями себе. Це може здатися фальшивим. Тобто, будьте щирими у своїй похвалі. Коли вам потрібно написати супровідний лист без досвіду роботи, що дуже актуально так для нас, акцентуйте увагу на академічних та інших досягненнях. Ваш диплом, нагороди, заслуги, стипендії, дисертації, публікації на якихось позакласних заходах, опишіть стажування, як ви розвиваєте свої здібності, самомотивація, розстановка цілей, тобто розкажіть і поясніть, як робота вписується у ваші плани. Прикладом такого супровідного листа без досвіду може бути ось такий невеличкий фрагмент. Тобто я з відзнаку закінчив ДОННТУ зі ступенем бакалавра, зі спеціальністю. Так, під час навчання в університеті був редактором там, сайту новин, створював контент, керував акаунтом, нарощував відвідувані сторінки, результати цього. Так, і завдяки освіті стажуванню в сфері професійній своїй, так, я стану відмінним доповненням до вашої команди в ролі помічника контенту, наприклад. Тобто при складанні супровідного листа також важливі сильні слова з вашого резюме, які ефективно доповнять ваш текст.
Ну і щодо заключної частини, тут потрібно останнє підсумкове речення, потрібно додати підпис і контактні дані. Як краще закінчити супровідний лист? Ну, зазвичай одним реченням. Підведіть підсумок, чому повинні найняти саме вас. Подякуйте за прочитання вашого листа, додайте заклик до дії. Наприклад, напишіть, що ви раді зустрітися особисто для обговорення ваших знань, досвіду, того, що ви можете принести в компанію. Ця частинка супровідного листа, вона повинна бути короткою, змістовною. Ну, прикінцева частинка може бути ось так коротенько написана. Ну і тут ще раз ви бачите структуру листа, так би мовити, закріпити його, тобто це вступ, основна частина і заключна частина. Отже, сам по собі супровідний лист, він має бути коротким, але інформативним. Він повинен зайняти не більше однієї сторінки А4, взагалі досить 3-4 абзаців. Таким чином, ваша місія – замотивувати рекрутера запросити вас на співбесіду. Може, у жартівливій формі це виглядати навіть як свого роду гра, ось такий алгоритм, чудово було представлено сайтом світ.cv.com, де можна більш детально про нього продивитися. Сам алгоритм ми вже розібрали, тобто починаючи з ваших найвидатніших досягнень, так, і безумовно перевіривши потім ваш документ на граматичні помилки, дійти до перемоги. Отже, проведіть дослідження про компанію, про вакансії, перш ніж приступити до створення супровідного листа. В супровідному листі повинні бути посилання на ідеали компанії, на конкретні проекти, які вас приваблюють. Це дасть чіткий сигнал рекрутеру, що ви витратили час, аби дізнатися про компанію, у вас є справжній інтерес для роботи. Уважно, безумовно, дивіться на опис вакансії, там можуть бути підказки про те, що написати в листі. Зверніть увагу на тон вакансії, жартівливий він чи серйозний, на те, які навички перераховані, для чого взагалі чекають від кандидата. Подивіться на соцмережі керівника компанії, який у них стиль спілкування прийнятий в компанії. Перевірте свій імейл, підпис, тобто такі адреси, як там кішка 007, вони, безумовно, допоможуть виділятися, але вже краще їх залишити у минулому. Отже, перша комунікація з роботодавцем – це той момент, який може стати вирішальним. І саме для цього якраз і існує супровідний лист. Старайтеся уникати шаблонів, канцеляризмів. У Гуглі можна знайти багато прикладів супровідних листів. Починаються вони зазвичай приблизно всі однаково. Лист має бути коротким, але змістовним. Він не має дублювати інформацію з резюме. Він має бути адаптованим під конкретного роботодавця і має бути написаний конкретно, а не абстрактно. Головне, що потрібно залишатися собою. Ну і ще декілька таких нюансів. Безумовно, на що потрібно звернути увагу, це перегляньте вимоги, чи просять вказати в супровідному листі, наприклад, бажану зарплату або рівень володіння мовами. Тут ви можете побачити приклад супровідного листа. Отже, кандидат вітається, так, він представляється, він говорить, де він працює, який у нього досвід, що він вміє знаходити прості рішення, так, конкретизує, що це за сфера рішень, що його цікавлять клієнти, так, тобто йому сама робота цікава тієї компанії, в яку він хоче потрапити, так? Що в нього є досвід розробки безпосередньо стратегій, так, для товарів повсякденного попиту. Ну і він говорить про те, що його досвід роботи і реалізовані кейси можна подивитися за відповідним посиланням. Тобто, якщо він зацікавить вже рекрутера, так, можна одержати більше інформації про кандидата і потім цікаве завершення. Так? Тобто,
саме підштовхнути до зустрічі. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Важливим фактором при працевлаштуванні є професійно написане резюме, яке ще називають CV, Curriculum Vitae, шлях життя. Резюме буває різних типів: хронологічне, функціональне, комбіноване. Бувають і інші так типи. Проте його головне призначення – надати роботодавцеві важливу інформацію про кандидата на те чи інше вакантне місце. Головне правило успішного резюме – все, що в ньому зазначено, має працювати на кінцевий результат отримання мети, отримання роботи, досягнення мети. Так? Не менш важливим за власне резюме є написання супровідного листа, основною метою якого є звернути увагу потенційного роботодавця на ваше резюме і запросити вас на співбесіду. І останнім часом популярним стає також написання так званої третьої сторінки або самореклами. Незважаючи на те, що цим методом користується лише третина кандидатів, це називають емоційним якорем, який дозволяє втримати увагу людини, в чиїх руках перебуває рішення щодо вашої професійної кар'єри. Отже, після цього всього можна насолоджуватися вже й результатом. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!